Відсутність моря не привід пропускати сонячні літні дні, адже врешті пляж можна влаштувати і на подвір'ї власного будинку, і біля озера чи річки, де це, звісно, безпечно. Аби кожен міг насолодитися сонечком сповна, в епіцентрі з липня стартувала спеціальна пропозиція до мінус 70% на пляжний асортимент. Тож зараз покажу вам кілька класних пляжних луків, які я вже підібрала для себе. Кольорові панамки в Україні вже другий рік поспіль мало не улюблений літній головний убір. Самі знаєте, дякуючи кому. А от під неї можете обрати, для прикладу, яскравий пляжний рушник з фламінго, стильні рожеві шльопанці та килимок, звісно ж, в улюбленій палітрі. Дуже стильно та сучасно виглядають ось такі плетені козирки, у яких хоч на пляж, хоч на поле для гольфу чи на прогулянку. А до нього пасуватимуть ось такі ананасові шльопанці та барвистий рушник у хвильку, який можна сховати у зручну пляжну сумку. Ну і третій, більш витончений та жіночний образ для поціновувачок-капелюшків. Ось такий плетений з рожевою стрічкою чудово виглядатиме смугастою сумкою, шльопанцями та милим круглим рушником. Звісно, це далеко не все з пляжного асортименту, що ви знайдете у галереях деко. Тож приходьте до епіцентру та підберіть образ, який пасуватиме саме вам. До речі, окрім панянок, буде з чого побудувати стильний літній лук і хлопцям. Для них також можна підібрати капелюх, капці, коврики та рушники з величезного чоловічого асортименту. Нехай це літо буде для вас спокійним та радісним. До зустрічі!